Учні 33-го Вінницького ліцею придбали позашляхових для військових. Необхідну суму – 209 тисяч гривень – зібрали на шкільному ярмарку. Серед юних волонтерів – Яна, 11-річна переселенка з Харкова. Дівчинка з мамою пекла солодощі, варила компот і плела прикраси, аби вторгувати якомога більше грошей на допомогу оборонцям. Я люблю Україну, я хочу, щоб вона перемогла. Ініціювали збір грошей на автівку для оборонців у ліцеї вже вдруге. Навесні вперше була проведена ярмарка, завдяки якій ми вже мали змогу відправити один автомобіль. І сьогодні, на початку року, знову за ініціативи батьківського комітету, була проведена благодійна ярмарка, на якій брали участь як діти, так і дорослі. І завдяки цьому у нас з'явилась можливість зібрати досить пристойну, гарну суму. Разом з автівкою до захисників на фронт школярі відправляють сині-жовті прапори. На них малюють серденька і бажають оборонцям якнайшвидше повертатися додому з перемогою. Поїде машина на фронт за кілька тижнів після того, як її відремонтують. Та зупинятися на двох позашляховиках батьки та учні ліцею не збираються. Дуже чудова ідея, чудова мета. І тому от ми поставили собі за мету все ж таки ще один автомобіль. Наступний у нас планується на весну. Для вінницьких освітян та учнів допомога українським військовим стала невід'ємною частиною життя. Тільки в кінці минулого року заклади освіти нашої громади передали з таких великих донатів, яких я пам'ятаю, це два позашляховики, один якраз 33-я школа, 9 мавіків дронів, тепловізори, 2 супутникові антени Starlink, бронежилети, амуніцію, засоби гігієни, продукти, різноманітні смаколики. Наразі дитячі садочки та школи міста проводять благодійні ярмарки, аби сформувати оборонцям ще й медичні аптечки.